Ну, шановні депутати, ви знаєте, я вже перед цим говорив, вступив в силу закон, ми його називаємо про декомунізацію, який зобов'язує органи самоврядування в 60-денний термін замінити назви вулиць, радянську символіку, все, що нагадує тоталітарний режим. Ну, не хочу навіть коментувати, я би казав, що це не на часі. Було б правильно його зробити в 91-му році, а зараз, враховуючи ці події, можливо, не на часі. Але вже немає виходу. Я дуже хотів коректним бути по вулиці Леніна. Ми обійшли вулицю Леніну. Більшість мешканців були проти перейменування. Але враховуючи те, що ми вже виносили, було прийнято рішення на громадських слуханнях. Єдине, що там були думки назвати іменем Хоменка. Я вас закликаю, я думаю, що це буде розумно. Ніяких імен. Вулиця Соборна, вона логічно виходить на Собор. Її не потрібно ніколи міняти, тому що це така назва, яка вже буде залишатись назавжди. Які будуть думки? Немає? Тоді, шановні депутати, хто за те, щоб перейменувати вулицю Леніна в місті Баранівка на вулицю Соборна, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Дякую. Одноголосно, так? Одноголосно.